По Львівщині окупанти завдали найбільшого ракетного удару з початку війни. Так, вночі місцеві мешканці повідомили про 8-10 вибухів, які йшли один за одним. Пізніше стало відомо, що російські війська вдарили по об'єкту інфраструктури регіональної філії «Львівська залізниця» в Яворівському районі, неподалік від кордону з Польщею. Мер Львова також додав, що ударною хвилею зачепило селище Шкло. Там повилітали вікна, будинки посікло уламками. Певні об'єкти інфраструктури також пошкоджені. Крім того, в повітряному командуванні «Захід» зазначили, що над Львівською областю вночі було збито 3 крилаті ракети, спрямовані в об'єкти інфраструктури.